Ми продовжуємо наш ефір. Наступний гість Олег Саакян, політолог, живцем в студії, що є великою рідкістю. Радий вітати. Радий вітати. І радий, що в цілому живцем. Це вже здобуток. Це зараз, так. Да. Я з Давосу. Це світній економічний форум, на якому нема Росії, нема Китаю, нема українських олігархів, крім Пінчука. Наскільки він всесвітній і наскільки він економічний? Ну все, тепер не всесвітній. Україні олігархів нема, статус понижено, в який сенс туди їхати. От ми з вами тут, тим паче. Ні, ну якщо жарти в сторону, то статусний майданчик залишається. Чітко видно, що світ робиться на демократичні і недемократичні режими. Угу. І раніше Давос був об'єднавчим майданчиком поза, скажімо, політичними укладами і режимами. А сьогодні він чітко стає одним з елементів цієї інфраструктури демократичного світу. Тобто він все-таки зсувається туди на захід і на північ? Абсолютно, але не сам Давос цей вибір робить. Фактично, сама ситуація сьогодні поляризує світ на те, що приходиться визначатися. Ви тут або там, знаходження от в цій проміжковій зоні із серії, що ми не з тими і не з тими, вже сьогодні сприймається як зрадництво. Причому обома таборами. І тут ми можемо піти від Давосу і дійти просто до позиції якихось конкретних політиків чи медіа і далі по списку до мікрорівня. На всьому спектрі. І Давос тут просто не є виключенням. Порядок денний – це роздроблений світ і як в ньому фактично жити, існувати, війни там небагато, до речі. Про війну майже не говорять. Я ж кажу, якось вони так. Війна на полях підіймається, але потрібно розуміти, що Давос – це майданчик глобального порядку денного. І українська війна – це один з епізодів, яскравий, значущий, найбільш актуальний, але тим не менш один з епізодів. Тому що паралельно з цим йде розхитування Балканів, наприклад. Сирійська історія не завершилася. По Лівії ситуація. Ну, Китай-Тайвань. Китай-Тайвань напружується. В середній і південній Африці також зараз по декількох точках іскриті. Карабах знову не просто іскри, а фактично ми спостерігаємо теплу, не гарячу, але теплу фазу конфлікту. Тобто на цьому тлі Україна – це найбільш яскрава лампочка, але тим не менш вона частина. І тому порядок денний виноситься саме фрагментований світ. Світ фрагментується. І той порядок денний, яким живуть світові, скажімо, мізки, і, зокрема, які формують порядок денний Давосу. А Україна, до речі, до Давосу не є чужою. Одним з співзасновників Давосу був пан Богдан Гаврилишин, видатний українець. І це один з майданчиків, на якому до України ставляться привітно, і про Україну знають дуже добре. І на ньому зараз Україна фактично вписує російсько-українську війну, оцей загальносвітовий порядок денний, яким живуть найбільші мізки, з тим, що або фактично ми на цьому полі виграємо у Росії і таким чином допомагаємо демократичному світові перемогти в першому раунді битви з деспотіями, з авторитарними режимами, або ця війна фактично переходить в пролог Третьої світової, в якій отримують своє посилення якраз диктатури, і відповідно демократія втрачає. І це такі сигнали і туди, типу, хлопці, ну ви сказали, що треба визначатися, ну, наприклад, Угорщина, да? Там, чи Туреччина, чи, не знаю, Іран, Іран, до речі, Іран. Ну, хороша тема. Ні, ну я серйозно. Просто Ірану ж теж, я так розумію, що зараз пропонують альтернативу. Або ви стаєте більш чоловікообразними, наприклад, припиняєте продавати росіянам шахеди, або ми підтримуємо напряму вашу революцію і... Боюся, що цей момент пройдено, тому що такий прагматичний підхід в екзистенційних протистояннях, а ми бачимо, що розлам іде екзистенційний між демократичними і недемократичними формами. Він і по цінностях іде, він і по інтересах, наскрізно, тобто це екзистенція, сутнісний конфлікт. То в ньому купити, перекупити зараз майже неможливо. І Іран це чудово розуміє, і на Заході це розуміють, що піти на компроміси з демократією зараз настільки, наскільки необхідно, щоб перекупити Іран, Захід не готовий, тому що це його стратегічно розмиє. А зараз не йти на ці компроміси, що буде? Іран, судячи з усього, таки домовився з Росією про поставки балістичних ракет.
Ну, і винищувачів обратний захист. Про це свідчить те, що Іран вже заявив, що вони таки закуповують винищувачі. Ага. Чому Ірану потрібні винищувачі? На мою думку, тут не влазячи в експертизу, це поверхневий погляд, я не воєнний експерт і не іраніст. Але якщо подивитися спектр їх зброї, то стає зрозуміло, що найбільш слабка ланка в них це зараз якраз авіація. Тобто по ракетах, по безпілотниках вони укомплектовані, по живій силі укомплектовані, по артилерії вони мають своє виробництво, по всьому іншому. По літаках слабина. І отримати зараз нове покоління винищувачі для них, це фактично вирівняти свої бойові спроможності, закрити цю брешу. З ким? Ні, мається на увазі вирівняти. Власні. Мається на увазі, що в них є пробоїна в їх бойовій здатності. А чому це зараз для них важливо? Тому що економіка йде шкереберть, внутрішнє напруження зростає. Я не думаю, що там реально зараз ми можемо побачити в одні ворота скидання режиму, навіть якщо підтримати протести. Тому що у нього є соціальна база, на яку опирається. Це оці таргаші. Умовний іранський середній клас, він якраз за режим стоїть. У чомусь біда. І тому фактично там класове протистояння тільки ширше і більш активні. Молоді, національні околиці. І в цих умовах сподіватися на швидку перемогу революції було б вкрай інфантильним. Що Іран буде робити? Скоріше за все, готуватися до якоїсь війни для того, щоб мобілізувати суспільство. І тому для них зараз співпраця з Росією, отримання літаків – це питання виживання режиму через війну. Але з іншого боку, це ж вже теж ще більш чіткий маркер, що вони стають на темний бік. Так, да, це агонія. Да. Але просто скільки ця агонія буде коштувати їх сусідам, зокрема, складно сказати. Тому що такі режими зазвичай агонізують дуже яскраво і дуже боляче для всіх. Зокрема, ми зараз спостерігаємо, як агонізує путінський режим. Рівно та сама історія. Ця війна – це останній ривок його на закаті імперії. З намаганням врятуватися, вигравши час, а там, глядіш, можливо, світ посиплеться раніше, ніж Росія. І він стане співакціонером у цього спочатку розвалу світу, а потім створення. Але Путін зробив фальшстарт. Він розраховував, що світ виявиться вже слабшим, що він вже більше... Ні, він надивився на Німеччину, він надивився на Євросоюз, він надивився на оці принади європейської демократії в найгірших виявах. Я думаю, що Путін просто знато поверхнево дивився, і аналітики давали дані, які було приємно бачити. А на що він дивився? І не поверхнево, а на Україну він як дивився? А в Україні... Медведчука давайте почитаємо, новий опус. А в Україні він взагалі спотикнувся про те, що він в упор не бачив суб'єктності України, а тут виявилося, що він йшов воювати з державою, ну, яка дійсно слабка була, давайте чесно. І тут окремо на полях потім скажу, але прийшов на війну з українським суспільством. З народом. А він з же народом, да. Взагалі суспільство, народ, громадян, він не те, що не поважає, він не сприймає суб'єктом. Да, да, да. Для нього це просто маси, населення. А тут виявилося, що воно здатно йому по морді дати. Здивування для нього, сильне здивування. Медведчук – це, з одного боку, показник того, наскільки в них все погано, тому що витягнули вже Медведчука, абсолютно провальну гру. Він ще там з 2000-х, в нього прізвисько в усіх колах політичних Мертвічук, ну тому що до всього, до чого торкався, воно все вмирає. Такі шалені гроші вливати, мати шалений ресурс інтелектуальний за спиною, багато чого. Тобто в нього було прямо все... Прямо російську підтримку, що багато важило тоді? Геополітична підтримка, а спертись можливість на російську школу інтелектуальну, українську частина була скуплена корупція. Ним. Корупція. Ну, корупція, вхожість елітарна, родинні зв'язки, відкрити чек, куди вписуєш суми, які тобі потрібні, просто з Росії безрозмірна кишеня грошова. Все є. І все, вибачте, просрать. Останні роки навіть взаємодія з Порошенком. Причому? Домовленості, своя ніша унікальна, в якій він з Порошенком в пас грав. Зрозуміло, що, ну, я думаю, тут ні для кого пояснювати не потрібно, що там була гра в пас, починаючи від медіа, просто не завершуючи бізнесовими. Не безвозмісно. Завершуючи бізнесовими. Але і зараз, коли витягають і саме під його авторством пускають цю статтю, до речі, чергова стаття написана достатньо недолуго. Тобто вона не тільки не зовсім в контексті, але вона навіть стилістично... Так Суркова ж нема. Нема кому писати. В мене є тут припущення з приводу Суркова нема кому писати. Чому це не просто жарт, а чому це реально правда? І не персонально Сурков пише. Але повертаючись на крок назад, паршива стаття. Ключовий наратив – треба домовлятися зараз з Росією, тому що далі буде болячіше. Чому болячіше? Не тому, що Росія переможе, а тому, що Росію перемогти неможливо.
Тобто російський меседж, наратив, який зараз із інших медіа штовхається на Захід, і ця стаття, вона туди ж всю касу просуває, це те, що якщо ви сподіваєтесь, що ми визнаємо, що ми не можемо перемогти, складемо лапки, скажемо, авантюра не вдалася, і ми зможемо домовитись, нічого подібного. Вам для того, щоб ми зупинилися, треба нас знищити. А тепер питання. Ми будемо до останнього прочатися, ми будемо знищувати також, робити боляче. Чи готові ви отримати пірову перемогу над Росією з усіма негативами потім розвалу Росії? Путін фактично зараз лякає вже не ядерною боєголовкою, хоча й про неї там згадали, про ядерну війну, розповсюдження війни, лякає вже не силою Росії, не тим, що правда за Росією стоїть, а виправдана історично, релігійно, як завгодно, а він лякає тим, що Росія просто розвалиться, і він зробить непідйомною або страхітливою ціну як процесу розвалу, так і всього, що я очікую після цього розвалу. І сидять такі брити з Зеленським, з поляками, з балтами, і такі, давайте, налякайте нас. Направду, цей меседж на частину заходить там, але... На португальців, на французів. Там ще є греки, італійці, Є багато хороших європейських народів. На ключовий мейнстрім вже пізно. Якби ця теза. От росіяни цікавенька, і чому просуркова? Вони, крім всього іншого, вони якось драматично вчорашні, всі. Абсолютно. І чому я кажу, Сурков пішов? Реально, от прям наростання цього запізнення почалося з моменту відходу Суркова. Це була чи не єдина людина, по ходу з мислячих там, який реально візіонерствував і створював певний порядок денний з поглядом в майбутнє. Весь час тянучи цю архаїку, зліплюючи і так далі, але він дивився вперед. Він ззаду розумів, яке суспільство, які еліти і так далі. Він брав кубики для себе, щоб збирати якусь конструкцію. Всі ці ж, вибачте, придурки, вони просто Вони акцептують народ Бурундук. Тобто, коли ми читали в шокі опус про народ Бурундук, ми думали, що це щось типа. Ми просто завжди думаємо, що в Росії російських творах, да, росіяни є читачами, ніфіга подібно, вони є героями цих творів. Чехова, Толстого і всіх... І прочого Достоєвського. Да, Толстоєвських, прочого. Але реально вони відстають. І якщо б вони це зробили 9 місяців тому десь, півроку навіть тому цю тезу запустили, вона би реально би зіграла би, я думаю. Принаймні з певним рівнем ефективності. Сьогодні вже... Якраз як росіяни почали десь тижні 3-2 тому цю тезу запускати, а європейці поміняли свою риторику з того, що потрібно допомогти. Ні, так виглядало це взагалі, з особим цинізмом. Це так, все, вам капець, каже Медведчук /Путін, значить, Заходу. Захід каже, тоді леопарди поїхали, челленджери поїхали, патріоти поїхали, що там ще, звізда смерті наступна, яка там... Вже на обслуговування, щоб виправляти. А зараз вже говорять про те, що по ракетах ми чуємо запит України, щоб бити далеко. Невідомо, які... А губернатор Свердловської області, колишній Россель, обсуждає, куди переносити нову столицю до Росії, увага, з точки зору ППО. Мені дуже подобаються оці візіонери нові, так би мовити, просто з точки зору ППО. На низах в Росії сидять цинніки-прагматики, які розуміють, що Москву вже полили і не раз. Про Пітер взагалі... А Пітер зачем? Пітер, все нормально, він собі далеко, там, він перший відпочкується і скаже, ми не снімі. Там же в Віїпурі зовсім близько, і якусь назву правильно підберуть. Вони з фінами домовляться, де там кордон буде, по якому району в Пітері проходить. Байдуже, повертаємось до теми Суркова. І... Судячи з цього, вони відстають дуже сильно. Ця теза, вона вже не спрацьовує так, як вони хотіли би. Навпаки, Європа посилює допомогу. Вони відходять від того принципу, на якому знаходились десь півроку. Допомогти Україні вистояти на полі бою. Не програти. Не програти. Для чого? Щоб Путін, зрозумівши, він не може перемогти, і покаявся, сів за стіл, і Україна, як кажуть європейці і американці, в найкращій формі підійшла до моменту перемовин. Якщо ми беремо аналогії 20-го століття, цю Другу світову війну, то це приблизно так. Ми звільнюємо Францію, повертаємо Деголя, і, доходячи до кордонів з Німеччиною, робимо так, щоб Деголь міг сісти із Гітлером домовитись. Або Петен. А там же як повезет. Просто дивлячись, на якому етапі вони обговтались.
ми зараз, вже в цьому витку війни, ми на етапі Деголя. А після першого другого Мінська ми були на етапі Петена, я думаю. Тому тут вже трішечки еволюція пройшлася. Причому колективно. Петюна. Не я це сказав. Але аналогія, думаю, всім зрозуміла. І повертаючись до сьогоднішнього дня, в цій ситуації Європа вже змінила цю позицію на те, що Україні потрібно допомогти перемогти. Да, без перенесення бойових дій поки на терен Росії. Так, без розгрому Росії. До цього ще не готові, і цього сказати не готові. Але вже говорять про допомогу в перемозі, поверненню всіх своїх територій. Єдине, що до сих пір залишається десь пунктіром за скобками, це питання Криму. І в цьому біда. У частини вже дозріло розуміння, що без повернення Криму неможливо говорити про завершення фази перемоги України. Частина поки приблизно наступне займає, що треба повернути всі інші території, а по Криму спробувати запустити дипломатичний формат, бо за життя Путіна забирати Крим, це може призвести до цього екстенційного бла-бла-бла. Відповідно, трішечки почекати, поки Путін і режим його загнеться, а потім Крим повернути, наприклад. Але в Україні є відповідь на це. Звісно. Причому монолітна. Я спостерігаю за тим, як цей моноліт дедалі стає більш весомо, грубо зрілим. Крим наш. Ніяких дискусій, ніяких торгів, ніяких, згадайте Стамбул, згадайте домовленості, які, в принципі, були акцептовані уже суспільством. Тут навіть не питання того, яку позицію Україна публічно весь час декларує, а питання того, що Україна почала вписувати в західне розуміння і в західні сценарії. На ґрунті абсолютної монолітної підтримки, звісно, всередині країни. Звісно, звісно. А тут це один з ключових факторів. Другий – це безпека Чорноморського регіону. Парадоксальним чином, мені здається, що зараз навіть Донбас не став такою точкою тотального об'єднання. Ну, як на мій хлопський розум. Не парадоксально, я навіть це можу пояснити, але я не певен, що це варто робити зараз. Да, але да, так, да, да. Крим зараз є навіть більшим об'єднавчим фактором. Да. Але, знову ж таки, в цьому є і сильна, і слабка сторона. На це потрібно працювати, тому що нам потрібно не роз'єднувати окуповані території. Ба більше, якщо ми говоримо про окуповані, старе окуповання, то це і Схід, і Азовське море, і Чорне море, і Крим. Тому що в нас є і шельфи, які окуповані. Тобто, якщо ми говоримо про території, то це не тільки про області і про Крим. Так от, завершуючи тему взагалі Суркова, таке враження, що просто дервалися зараз в Росії. Ті, хто були виконавцями, от нижче, це школа методологів вражденців. Імені Кирієнка. Абсолютно. Абсолютно. Тепер просто це все на ньому. І ті, хто раніше сиділи і там придумували, типу, брейнштормили якісь бредові ідеї, приходили старші в кімнату і казав: о, це прикольно, це прикольно. Це доробіть, а це в смітник. А тепер сері вони насиділи на креативі, такі: о, крута ідея, в роботу. Запускають, і якась така єрість виходить. В них з цими заявами Путіна періодично абсолютна єрість. По Україні якісь кроки абсолютно єретичні. Тобто те, що до цього просто би в топку пішло, ну, тому що воно нерелевантне, неефективне, а зараз і серії типу фантазії, влажної фантазії відбуваються. Доходячи до цієї естетики, просто, якою вони апелюють, там оцей з'їзд Общества науки російської. У мене є краща ілюстрація того, що у них там відбувається, це я вчора побачив піснопіння семінаристів Мукачівської семінарії УПЦ, яка ніяка не МП. Вона, це піснопіння, да, «Батько наш Ануфрій, УПЦ нам мати». Це ж до якої степені помутнення в мозгах треба дійти авторам цієї історії, щоб в Мукачевому, в духовній семінарії російської церкви, співати бандерівський гімн, перекладений акокалядку. Я би реально посміявся, і чесно скажу, в чому посміявся, коли це побачив. Ну, тому що це бредятіна, але якщо відкинути сміх в сторону, то направду, нічого смішного. Перше, Росія це робила раніше. А звідки всі ключові гімни? Ну, стирені. Да.
Або українські взяті, або німецькі. Німецькі, маршали, конечно, військові, да, майже да, всі німецькі. Стирені. Або казацькі, до речі, да. А звідки всі культові пісні? Якраз «Мільйон алих роз» – це іранська пісня. Іранська, я да, недавно для себе зробив це відкриття. Причому якась там відома їх, хтось виконався, ну, неважливо. Да. Але що вони роблять? Росія вміє брати, присвоювати і переіначувати змісти. Зараз, в цій ситуації, тим паче там, де вони не дотягуються. Коли Росія вже сильна, коли вона домінує, коли вона тотальна в культурному, в будь-якому церковному полі, коли це все окей, коли а коли... Ще раз. В цій ситуації це виглядає сміхотворно і просто недолуго. Зрозуміло ще. Але як сама технологія, як сама практика, чому на це важливо звернути увагу, чому я на це звертаю увагу? Що росіяни вміють переосвоювати символи. А в нас пам'ятник Леніна в Києві скинули, і стоїть тумбочка. Ну. І що це за пам'ятник зараз? Тумбочка, не знаю. От іменно. Це пам'ятник, тому що ми не переосвоїли цей простір. Да, але ми цілком це собі можемо, по-перше, дозволити. По-друге, мені здається, що історія, наприклад, взаємин України і Російської церкви настільки вже добігла свого кінця, що навіть якби вони там співали якісь гімни жреців Вуду, то в принципі... Їм воно не допоможе. Да. Це намагання мімікрії. Зрозуміли, що вони намагаються зараз скрестити ужа їжа. Ну, тобто, тут абсолютно зрозуміло. Російська церква в Україні... 2,4% визнають себе вірними російської церкви. Причому зараз я говорю там не про релігійний фактор, а я говорю про політичну приналежність і ідеологічну світоглядну до Росії. Будь-які церкви, які пов'язані з Росією, в Україні переречені. Все. Неважливо, чи це християнські різні, протестантські, православні, чи це мусульманські, тому що в нас же ж і в мусульманському світі та сама історія. Чи це іудейські спільноти, рівно те саме. Будь-хто, хто пов'язаний з Москвою, все, йому тут нема місця. Тому що поле це звузилося, ідеї ці маргінальні, і відповідно максимум їх уділ зараз – це оця мімікрія, щоб виграти час, спробувати якось собі трішечки ще проіснувати. Але все це від лукавого і приречене. Але, окрім цього фактору, про символи чому важливо? Тому що нам потрібно свій простір створювати. І коли ми сміємося з цього, так, абсолютно. Тому що це недолуго, тому що це неефективно вже з їх боку, це агонія. Але потрібно розуміти, що вони роблять, чому вони це роблять. І отут, як технологія, варто її фіксувати. Тому що якщо б Росія була б сильна зараз, вони б робили б те саме, тільки б знову переписували наші підручники, переіначували наші пісні і так далі. Вони в конвульсіях роблять рівно те, що вони вміють робити. І оце потрібно фіксувати. А нам потрібно свій простір зараз переосвоювати, ставити свої символи, брати, повертати собі символи, які в нас відібрали, і переосвоювати їх, те, що вони роблять, тільки тепер в зворотній бік, повертаючи своє, нам необхідно це робити. Умовного там Мазепу, вони взяли, його замазали історично, і ми от всі роки незалежності потихеньку там щось розгрібали і образ. А він є одним з стрижневих образів для цілого пласту європейської культури. Від картин Байрона творів, музичних творів, поем. І так стосовно всього треба діяти. Тому посміялися над ними, але своє робити. Ну, я формулюю це так, що остаточною фіксацією нашої перемоги – це коли ми напишемо підручники історії для росіян. Хотів би я це бачити, я думаю, що це буде до певної міри. Правда, я би хотів би бути, щоб я хотів бачити, щоб ми були співавтором цього підручника. Мені байдуже, що там буде в Росії. Мені треба безпечна Росія, безпечний простір звідтиля. А тоді це оксюморон. Мені байдуже, що буде з Росією, але мені треба безпечна Росія. Ні, безпечний простір.
Чи це буде Росія, чи це буде Росії, чи це будуть якось інакше називатися. Цей простір мені потрібен безпечний. І це єдине те мірило, на яке я особисто готовий займатися майбутнім цих територій, цього простору, цих людей. Угу. В усьому іншому, багаті вони, бідні, а екологічні, мені байдуже, чесно. України є своїх територій, своїх людей багато, чим займатися. Нам свій підручник історії треба написати спочатку адекватний, бо в нас підручник історії – це підручник історії територій, а не держави, а не династій, ані території зі своїми особливостями історіографії кримської. У нас вона києвоцентрична, причому в радянсько-імперсько-російському значенні. Де в нас в підручнику історії арабські джерела? Де в нас скандинавський погляд іудейський. На територію? Де іудейський? Ми такі віч в собі, які самі на себе дивимося і говоримо, на цих територіях пробігли скіфи, пробігли сармати. Я перешлю це відео В'ятровичу. І Грицаку. Не знаю, до речі, пробігли цю клас. Але, тому, перш за все, мене цікавить український простір, а російський – безпека. Нам нікуди не дітися, ми заручники географії, так чи інакше своєї. Географії – це тоді, коли сусідом Харківської області буде, що там, Білгородська область. А якщо це буде Білгородська Народна Республіка, якщо сусідом Криму буде не Краснодарський край, а вольна казача Кубань? Чудово, у нас там буде своя фракція в парламенті, ми будемо мати певні домовленості стосовно… А якщо Кавказ вибухне і буде… І буде нескінченна війна на кшталт балканських чи якихось там Кашміра якогось. Будемо безмежно стурбованими і пропонувати свої посередницькі функції. А якщо потрібно, експедиційний корпус направляти. А у України роль післявоєнна – це фактично жандарма, не жандарма, але шерифа нашого регіону. З демократичним прапором, з цінностями гідності і свободи. Але скажена навченою армією. З професійною армією, ціннісною армією, готовою. Бо, ну давайте чесно, ми навіть ресоціалізувати, реінтегрувати значну частину армійців не зможемо. Нам так чи інакше потрібно буде, навіть з точки зору внутрішньої ситуації, утримувати доволі велику армію все одно, да. В армійських структурах для того, щоб забезпечувати суспільну стабільність. І відповідно в соціальному вимірі саме. Перш за все соціально. Там і економічно додається, тому що уявіть собі, люди, які отримують зараз там 30-40 мінімум до 150, да. Ну, 150 навіть там є 30-40 оклад, плюс 30 бойові, плюс 70 премія. Тобто там 130-140 тисяч є, до 150 доходить. І от війна закінчується, і їм вони повертаються на 15. Да, на 15, на 20 тисяч. Тобто, чесно кажучи, я бачу цілу низку викликів, не проблем, саме викликів і серйозних викликів в повоєнній Україні. Ми гідно витримали виклик війною, але нам ще попереду не менш гідно витримати виклик миром. Тому що мир після перемоги виклик перемогою, буде також непростий. А потім виклик миром. Виклик перемоги і виклик миром. Олег Саакян, політолог, був в нашій студії. Приходьте ще, завжди цікаво. Побачимося вже завтра.